Вітаю! В ефірі новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Безкоштовне обстеження. Медики лікарні імені Мечникова приймали ліквідаторів та постраждалих від вибуху на Чорнобильській атомній електростанції. Кривава автотроща. У Дніпрі на набережні Заводській зіткнулися маніпулятор і легковик з неповнолітнім за кермом. Дві 17-річні пасажирки отримали важкі травми. Медики борються за життя дівчат. Кавуновий рай. Як посмакувати соковитою смугастою ягодою і не отруїтися? Сильні духом мами. У Дніпрі пройшла фотовиставка, присвячена матерям, які втратили синів на Донбасі, але знайшли сили жити далі. І тепер про ці та інші події більш детально. На Дніпропетровщині зареєстрували 16 нових випадків COVID-19. Лабораторні дослідження підтвердили коронавірус у дніпрян, мешканців Кривого Рогу, Тернівки, Жовтих Вод та Дніпровського району. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом на коронавірус захворіли понад 1500 мешканців Дніпропетровщини. З них більш ніж 1000 одужали. Натомість в Україні черговий антирекорд – 1453 нових хворих за добу. Найбільше нових випадків зараження в Києві, у Львівській, Харківській та Івано-Франківській областях. Ви бачите, що цифри вражають кожного дня. Кожного дня практично ми ставимо антирекорди. Давайте вже задумаємо щодо свого відношення до карантинних правил, до тих правил, які встановлені в країні. В нас дуже багато стало випадків, дуже складних випадків. Почав змінюватися перебіг хвороби. Вона дуже важко переноситься, ця хвороба. В нас збільшується кількість летальних випадків. В нас збільшується госпіталізація. Давайте задумаємося, до яких цифр нам ще треба дійти, щоб ми почали думати щодо дотримання всіх цих правил. Безкоштовне обстеження. Медики лікарні імені Мечникова приймали ліквідаторів та постраждалих від вибуху на Чорнобильській атомній електростанції. Медогляд провели 10 лікарів різного профілю. Більше знає Кристина Малікова. Сьогодні лікарня імені Мечникова приймає постраждалих від вибуху на Чорнобильській АЕС. Обстеження пройдуть майже 40 мешканців Дніпропетровщини. Якщо буде необхідно, розпочнуть лікування у стаціонарі. Андрію Савицькому майже 40 років. Чоловік – свідок аварії на Чорнобильській АЕС. Коли сталася аварія, йому не було і 6 років. Після вибуху родину евакуювали на Дніпропетровщину. Чорнобиль дається знаки і крізь десятиліття. Попередній діагноз – ішемічна хвороба серця. Ну, мені будуть ще робити додаткові обслідування, коронографію, щоб вже точно визначити діагноз і дальніше лікування. Юрій Данілов понад 30 років тому ліквідував наслідки ядерного вибуху. Каже, з того часу здоров'я тільки погіршується, тому вирішив пройти обстеження. Серце, печень, всі органи, внутрішні елементи, крові творчості, печень, серйозка, ну і так далі. Ну і серце, звісно, це ж машина, яка все перерабатує, всю цю біду, всю цю болезнь. Ліквідатори, постраждалі від вибуху на Чорнобильській атомній електростанції, проходили безкоштовний медогляд у невролога, уролога, невропатолога, судинного хірурга, кардіолога. Загалом у 10 фахівців. Стараємося кожному підходити індивідуально, найкраще, коли вони всі разом отримують всю необхідну діагностику. І лікарі всіх спеціальностей, їх не треба збирати по одному. Вони всі тут, спеціально прийшли до них для того, щоб провести консиліум і консультації, поправити здоров'я наших чорнобильців. Медики констатують, розповсюджені хворобою чорнобильців пов'язані із судинами. Тому найбільше роботи було сьогодні у судинного хірурга та лікаря функціональної діагностики. Пацієнту проводиться доплерівське дослідження магістральних сосудів конечностей, которая позволяет оценить проходимость сосудов, наличие стенотических изменений, наличие тромбов в венах конечностей. У Мечникова кажуть, такі обстеження чорнобильців проводимуть регулярно. Кристина Малікова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
В'їзд без обмежень. Чорногорія включила Україну до країн своєї зеленої зони. Тож відтепер громадяни нашої держави можуть в'їжджати туди без обмежень. У посольстві України в Чорногорії назвали це рішення дипломатичною перемогою. Про це написали на Facebook-сторінці відомства. Щиро дякуємо нашим чорногорським друзям та партнерам за довіру та співробітництво, наголосили в повідомленні. Напередодні Чорногорія дозволила в'їзд без обмежень росіянам. Проте для українців все ще діяла низка правил. Поки одні влітку відпочивають подалі від дому, інші користуються цим і не упускають нагоди завітати до спустілої квартири. Залишені без нагляду у селі – легка здобич для злодіїв. З початку року у Дніпрі та прилеглих районах поліція зафіксувала майже 400 крадіжок. Фахівці кажуть, якісний замок – один із способів убезпечити помешкання. Як його обрати, дізнавалася Марія Требушенко. Двері на розхрест та речі догори дригом. Таку картину побачив айтішник Андрій, коли одного ранку прийшов до свого офісу. Каже, у карантин працював вдома, тож робоче приміщення стало ласим для крадіїв. Коли я приїхав, я обнаружив, що замок відкрит, причому відкрит дуже акуратно, без всяких повреждень. І в офісі бардак, все перевернуто. К щастю, ніяких цінних речей в офісі я не держав, ноутбук я завжди вожу з собою, пропав там тільки чайник, переноски і ще якась мелоч. Після крадіжки Андрій замки замінив, проте не впевнений, що вони надійні. Тому, щоб ще раз не наражати офіс на небезпеку, завітав на замковий майстер-клас. Сергій знається на замках з десяток років. За цей час добре вивчив, на що саме звертають увагу грабіжники. Чаще всього підвергаються вскриттю дуже прості замки, які, як правило, производяться в Китаї. Вони є з низькою стоїмостю, з низьким качеством, і вони дуже легко відкриваються. Продаються інструмент, к сожалению, в інтернеті, є відеоролики, як їх відкрити. И любой человек, даже вы можете, грубо говоря, приобрести за какую-то небольшую сумму денег инструмент, найти нужный замок, который легко открыть и это сделать. Эксперты наголошують, відімкнути такий замок досвідчений домушник може буквально за 2 хвилини. У зоні ризику – тамбурні двері у багатоповерхівках спальних районів. Зазвичай на них встановлюються кволі замки, які зловмисник відмикає з легкістю, зачиняється в тамбурі, а потім безперешкодно потрапляє до квартири. І заходя в обычную стандартную квартиру или подъезд, они находят квартиры, которые легко открываются, и заходят туда. Если на двери хорошие замки стоят, они просто обходят ее стороной и даже не пытаются ее вскрыть. Обираючи дверні замки, фахівці радять звертати увагу на вартість та бренд виробника. Попереджають, надійний замок – задоволення не з дешевих. Ціна стартує від $100. Марія Требушенко, Олександра Філь, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». 20 мільйонів гривень на завершення реконструкції обласного перинатального центру виділили депутати на сесії Дніпропетровської облради. Ще майже 10 мільйонів спрямували на погашення боргів Кам'янського та Синельниківського водоканалів перед водопостачальником Дніпро-Західний Донбас. Ця компанія, у свою чергу, заборгувала ДТЕК за електроенергію. Енергопостачальник знеструмив боржника. Мешканці кількох населених пунктів залишилися без води. Про ці та інші депутатські рішення більше знає Лідія Дмитрашко. У Дніпропетровській облраді відбулася 24-та сесія. На порядку денному за 20 питань. Серед першочергових – відновлення водопостачання Павлограда, Синельникового, Тернівки та Першотравенська. Водоканали цих міст завинили постачальнику води Дніпро-Західний Донбас. Компанія, у свою чергу, не змогла вчасно розрахуватися з електропостачальником, і той її знеструмив. Депутати надали фінансову допомогу водоканалу Синельникового на погашення боргів. Інші планують розрахуватися самотужки. У нас залишаються проблемні питання, тому що місто Павлоград не платить гроші. І цих грошей, які платять Синельникова, Чернівка і Першотравенськ, поки що не є достатньо для того, щоб відновити місто водопостачання. У нас триває постійний зв'язок з мерами зазначених міст. Сподіваюся, що найближчим часом, можливо сьогодні, можливо завтра, ми досягнемо згоди з керівництвом компанії ДТЕК щодо відновлення водопостачання. Принаймні в окремі міста. 20 мільйонів гривень депутати скерували на реконструкцію обласного перинатального центру на Космічній. Її планують завершити до кінця року. 1 мільйон виділили на меддопомогу людям із серцево-судинними хворобами. Підтримали програму гіпертонія. І ми сьогодні маємо перший 1 мільйон гривень,
який піде на боротьбу з цією хворобою. Ми дуже раді, що гроші, які спрямовують сьогодні обласна рада, попадають для людей, для простих людей. Ухвалили депутати і нову стратегію розвитку регіону до 2027 року. Її головні напрямки – розвиток інфраструктури, залучення інвестицій та захист екології. Лідія Дмитрашко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпропетровській області мають прибрати з білбордів заклики партії «Опозиційна платформа за життя» щодо проведення місцевого референдуму. З такою заявою на 24-й сесії виступив екс-голова обласної ради, депутат від фракції «Солідарність» Гліб Пригунов. Він закликав Службу безпеки України, Нацполіцію та прокуратуру Дніпропетровської області звернути увагу на гасла політичних опонентів. Всі пам'ятають, що останній референдум в Україні проводився в Криму у березні 2014 року. Всі знають наслідки таких місцевих референдумів. Всі розуміють, що в законодавстві українському не передбачені місцеві референдуми, але сьогодні опозиційна платформа «За життя» намагається розхитати українське суспільство. І, на превеликий жаль, почала це робити саме в Дніпрі. На сесії відмінили рішення 2016 року. Воно давало дозвіл приватній компанії «Атомні енергетичні системи України» на дослідження запасів урану у Криничанському, Дніпровському та П'ятихатському районах. Проти видобутку радіоактивної речовини поблизу домівок виступають мешканці кількох сіл Дніпропетровщини. Сьогодні вони вийшли під стіни облради. Під облрадою мітинг. Це мешканці Миколаївки та Ромського, Сурсько-Литовського протестують проти видобутку урану на їхній території. Вимагають, аби депутати скасували свої рішення чотирирічної давнини. Сьогодні ми зібралися, щоб почути відповідь депутатів. Внесено питання про відміну рішення дозволу приватній компанії на видобутку урану під Дніпром, 20 кілометрів від Дніпра. І сьогодні ми чекаємо рішення депутатів обласної ради, щоб вони нас почули і відмінили цей дозвіл. Селяни занепокоєні. Кажуть, якщо на території їхніх населених пунктів розгорнуть видобуток урану, це може обернутися катастрофою. Забруднені підземні води, шкідливі випаровування та онкохвороби. Найбільше ми побоїмося, що вони будуть добувати шляхом буріння скважень, запускати туди руду. І це все, звичайно, це перш за все піде в підземні води. У нашій Миколаївці немає централізованого водопостачання. Мають, ну, 20% тільки є з Дніпрова вода. А всі останні люди живуть і користуються колодязями, скважинами. Ми проти видобутку та переробки урану в непосередній близості з нашим селом. Тому що я вважаю, що це вредно. Я хочу там жити, я хочу там живе моя сім'я, дитина в мене. Я хочу і надалі там жити, і не отруюватись урановими випаровуваннями або забрудненням ґрунтових вод. Поки протестувальники вимагали, на сесії депутати голосували за відміну рішення 2016 року. Воно давало дозвіл приватній компанії «Атомні енергетичні системи України» на дослідження запасів урану у Криничанському, Дніпровському та П'ятихатському районах. Обласні депутати підтримали вимоги людей, які сьогодні прийшли до нас. Ми скасували рішення обласної ради 2016 року, яке надавало дозвіл для здійснення дослідницьких робіт. Тобто хочу ще внести ясність, що дозвіл для дослідницьких робіт, який виданий був у 2016 році, передбачував дослідницькі роботи, а не видобуток, і він був частиною формального ланцюга. Сьогодні обласна рада це скасувала. Остаточне ж рішення в цій урановій історії за Києвом. Остаточне рішення приймається на рівні Державної служби геології та надр України та Міністерства екології і природних ресурсів України. Але ж певним чином я можу запевнити вас, що якщо громади і ми будемо проти такого виду діяльності на території регіону, то навряд чи це підприємство зможе тут працювати. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».
Половині абітурієнтів Україні вже вдалося повернути гроші за скасоване пробне цьогорічне ЗНО. Уряд виплатив понад 27 мільйонів гривень, повідомляє прес-служба Кабміну. Кошти виплачуються з фонду боротьби з хворобою COVID-19 через Приватбанк. Загалом гроші отримають майже 219 тисяч учасників. Міносвіти спільно з Мінфіном створили спеціальну спрощену процедуру повернення коштів. Виплачуватимуть їх до 1 грудня через відділення банку. З 1 вересня МОЗ планує повернути дітей до школи. Для цього розробляють правила поведінки в закладах. Діти та вчителі носитимуть маски, дотримуватимуться дистанції та користуватимуться антисептиками. Масові заходи відміняться, деякі уроки проводитимуть просто неба. Як школи готуються до нового навчального року, розповість директор обласного департаменту освіти і науки Олексій Полторацький. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, чи всі школи відкриються в області 1 вересня та чи зміниться їхній графік роботи? Так, ми дуже сподіваємося, що всі загальноосвітні навчальні заклади, школи, дошкільні навчальні заклади будуть працювати з 1 вересня. Садочки працюють, а школи з 1 вересня мають відкрити двері для всіх своїх учнів. Угу. Поки що ми перебуваємо в зеленій зоні карантину, тому жодних заперечень, жодних офіційних заборон немає. Ми готуємося до 1 вересня в очному режимі. Які карантинні правила діятимуть і хто та як за ними стежитиме? За цим має спостерігати і контролювати виконання протиепідемічних заходів директор школи і засновник цієї школи, тобто відповідна місцева рада, яка має забезпечити необхідний обсяг індивідуальних засобів захисту. І засобів. Які саме правила? Можливо, буде інструктаж на початку року для учнів? Інструктаж буде і для батьків, і для учнів, і для персоналу, для педагогічних працівників, і для обслуговуючого персоналу шкіл. Головне правило, щоб на територію школи і у приміщення школи сторонні особи, окрім батьків дітей з інвалідністю, не заходили. Діти мають бути в школі із своїми класними керівниками, має бути забезпечений режим розподілу потоків учнів з метою недопущення їх скупчення в закритих приміщеннях. Дозволяються навіть уроки на свіжому повітрі і в рекреаціях, в вільних приміщеннях спортивних зал. Все це буде залежати від погодних умов. А взагалі, чи можливо організувати такі уроки на свіжому повітрі? Чи для усіх шкіл це реально? Давайте скажемо так, досвіду такого ще в світі не було, і в Україні зокрема. Ми маємо працювати в таких умовах. Рекомендації чіткі і МОЗ, і Міністерство освіти і науки є. Давайте їх дотримуватися і не нехтувати правилами протикарантинними. Скорочувати кількість занять, тривалість уроку не буде? В залежності від ситуації педагогічна рада може змінювати графік роботи, динаміку роботи, кількість уроків, час їх початку для того, щоб і завершення, для того, щоб зменшити кількість дітей, які одночасно будуть перебувати в приміщеннях школи. Взагалі, скільки учнів 1 вересня в області піде до школи, скільки серед них першачків? На сьогодні ми маємо кількість першокласників понад 33 тисячі. У нас взагалі найбільша кількість першокласників в Україні. Тому ми сподіваємося, що нам вдасться створити всі умови для того, щоб діти 1 вересня сіли за парти. А взагалі для учнів молодших класів будуть якісь особливі правила, чи як для всіх? Ті правила, які направлені на захист від поширення інфекції коронавірусу, вони будуть спільні для всіх. У початковій школі будуть дещо скорочені уроки, а загалом вони будуть навчатися за загальними правилами. Свято першого дзвоника цього року в Україні також може пройти у новому форматі. Зокрема, заступниця міністра освіти і науки Любомира Мандзій порадила знайти якийсь креативний формат цього свята, його проведення. То які є межі цього креативу? Все це має просто відповідати чинному законодавству, вимогам протиепідемічним і накладатися на
креативні ідеї педагогів, батьків. Все це можна зробити в інших формах. Звичайно, що масове скупчення і проведення масового заходу, такого як свято 1 вересня, недоцільне в наших умовах. Це можуть бути квести, це можуть бути концерти якісь, це можуть бути заходи, які будуть проводитися окремими групами першокласників. Якщо так трапиться, і в вересні введуть, і рекомендуватимуть змішану форму навчання, як тоді буде організований навчальний процес? За такої форми, це після того, коли буде винесено рішення Державної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, по окремим адміністративно-територіальним одиницям можна вводити змішану форму навчання. Вона поєднує в собі очну і дистанційну форму навчання. Наприклад, окремі предмети, більш складні дисципліни, будуть вивчатися у школі, інші будуть проводитися дистанційно, будуть диференціюватися і окремі входи будуть створюватися до шкільних приміщень, окремі часи уроків, розклад, відвідування, спілкування і консультації з педагогами. Дякую, що завітали сьогодні до нас за змістовні відповіді. Про те, як школи Дніпропетровщини працюватимуть з 1 вересня, сьогодні розповів Олексій Полторацький, директор Департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації. Кавуновий рай. Дніпровські ринки рясніють соковитими смугастими ягодами. Продавати їх почали вже наприкінці червня, хоча визрівають вони на ґрунті зазвичай у серпні. Проте у смачній ягоді прихована небезпека. Нею можна отруїтися. Найперша причина – вміст нітратів у плодах. Як правильно обрати кавун та не наробити шкоди організму, знає наша Дар'я Пшенична. Круглі і овальні, з кісточками і без. На прилавках ринку Петровського – розмаїття кавунів. Пані Світлана у кавуновому бізнесі майже 10 років. Знає, як правильно обрати дозрілу ягоду. Дзвонко звучав. Хвостик не обов'язково, щоб був сухий, тому що коли сильно сухий хвост, він наоборот вже пустоватий і вялий. Дніпрянка Ольга, не дивлячись на великий вибір кавунів, смугасті кучугури поки що оминає. Каже, ще трохи зачекає. Ну вже так середі, в кінці августа. Нітратів боюсь. Вони ж нітрати. Потім вроді вже не так все одно є, ну із-за нітрату. Ну всі стараються вже попозже брати. Рані вони ж сильно на нітратах. А ось пан Микола не перестраховується і в задоволенні собі не відмовляє. Так ми беремо вже з перших, коли з'явились півтора місяця назад, це не перші з'явились, і ми беремо. І я знаю, що перші – це завжди арбуз, а остальні всі – це вже не арбуз, це воно вже вяле. Шкірка ягоди має бути пружна. Не бажано купувати тріснутий, підгнилий, розрізаний навпіл і накритий плівкою кавун, радить продавчиня нагорного ринку Галія. Самі ранні починаються десь в іюні місяці. Це самі ранні для самих-самих смілих. Вони вирощуються під пленками, теж проходять у нас контроль. В основному завжди відрізняються по цвіту, вони ярко-красні внутрі. Щоб переконати нас в якості смугастих, продавчиня показує лабораторний висновок. Такий документ на товар має обов'язково бути у продавця. Це гарантія, що в ягодах немає нітратів і пестицидів. Вміст шкідливих речовин перевіряють у ринкових лабораторіях. З кожної партії беруть по ягоді, нарізають на фракції та дістають м'яку середину, яку подрібнюють блендером. Це подрібнений кавун та диня із вмістом в них розчину алюмокалієвих пластів. І потім ми перевіряємо саме скільки, який показник у нас нітратів в арбузі чи дині знаходиться в даній пробі. В даному кавуні в нас показник 4 мг на кілограм. Норма максимально допустимого рівня нітратів в кавуні є 60 мг на кілограм, а в дині 90. В випадку виявлення перевищення вмісту, максимально допустимого вмісту цих нітратів в продукції, ми складаємо протокол до недопущення до реалізації такої продукції. І ця продукція повертається власнику, і власнику цієї продукції забороняється продаж цієї продукції на ринку. Однак заборонені кавуни можуть з'явитися на ринках стихійних. Там їх не перевіряють, а значить, ніхто відповідальності за якість товару не несе.
Цьогоріч у Дніпрі провели майже 200 експертиз баштанних на наявність нітратів. 5 партій перевірку не пройшли. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Затримали автовикрадача по гарячих слідах. Зловмисника на викраденій автівці зафільмувала відеокамера на автозаправці. Поцупив він машину ще 5 серпня у Новокодацькому районі Дніпра. Власник залишив авто напередодні ввечері біля будинку на вулиці Моторній, а вже вранці автівку не знайшов. Поліція проаналізувала відео з найближчих камер спостереження та визначила напрямок руху зловмисника. Автомобіль та його викрадача знайшли за 2 години. Це 24-річний місцевий житель, йому повідомили про підозру, триває слідство. У Дніпрі на набережній Заводській зіткнулися маніпулятор і Hyundai з неповнолітнім за кермом. Є постраждалі, повідомляють у Нацполіції. За словами правоохоронців, водій Hyundai рухався в бік житлового масиву Парус. Не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з маніпулятором Mercedes. Від удару той вилетів на пішохідну частину. 2 17-річні пасажирки легковика отримали важкі травми. Дівчат ушпитали до лікарні Мечникова. Також постраждали водій та пасажир маніпулятора. На місці аварії працює поліція, встановлюються обставини аварії, вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Окна відкрити, услышав сумасшедший скрежет і удар. Ну, спочатку звук тормозов, потім удар. Спочатку навіть не виходив, просто банально відкрив телеграм, побачив фотографії, ужаснувся, вийшов посмотрети. Ну, увиденное, звісно, дуже печально і удивляє. У 2020-му в екосистемах Дніпропетровщини сталося майже 4 тисячі пожеж. Ліси горіли 94 рази, ще понад 3,5 тисячі разів. Палала суха трава й очерет, сміття і сільгоспугіддя. Загалом вогонь охопив понад 3 тисячі гектарів. Найбільше палало в Петриківському, Павлоградському та Дніпровському лісгоспах. Про це повідомили управління цивільного захисту облдержадміністрації. Серед основних причин пожеж називають людську недбалість. Випалювання сухої трави не лише шкодить здоров'ю та життю мешканців, а й руйнує екосистему. За це можуть покарати штрафом чи навіть позбавити волі. Сильні духом мами. У Дніпрі пройшла фотовиставка, присвячена матерям з різних куточків України. На світлинах 12 жінок, які втратили синів на Донбасі, але знайшли сили жити далі, стали підтримкою та прикладом для інших. Автори проєкту кажуть, свої героїнь шукали через друзів, знайомих та в соцмережах. Організували фотовиставку, аби привернути увагу до проблем сімей загиблих та вшанувати пам'ять полеглих героїв. Цей проєкт тут якраз показати тим мамам, що можна жити, можна знайти сили, можна рухатись вперед. В кого ще є онуки, в кого ще є інша дитина, трошечки все ж таки можна себе реалізувати далі. А в більшості це мами-пенсіонерки, в багатьох це була одна дитина. І тому, на жаль, от таким мамам найважче і їм потрібна в першу чергу наша підтримка. Медальний заплив. Юні спортсмени Дніпропетровщини на національній першості з академічного веслування здобули 31 медаль, повідомили в обласному управлінні молоді і спорту. Всеукраїнські змагання приймав Миколаїв. Нашу область представляла команда з 18 веслувальників. Протягом 3 днів вони виборювали медалі в різних класах. У результаті додали у власну скарбничку 18 золотих, 4 срібні та 9 бронзових нагород. Сучасне футбольне поле, бігові доріжки та тренажери. У 18-й школі Кам'янського зводять новий стадіон. Майданчики для ігрових видів спорту облаштують безпечним гумовим покриттям, роботи – міським коштом. Як просувається будівництво, більше знає Вікторія Вахрушина. Колись на цьому місці було занедбане спортивне поле 18-ї школи. Зараз відбувається перевтілення. Будують сучасний стадіон. Планують встановити тренажери, облаштувати дитячий майданчик, поля для гри у футбол, волейбол та баскетбол. У школі радіють оновленню. Кажуть, давно чекали на комфортні умови для занять фізкультурою. Планується зробити трибуни для зрителей. Це буде. Крім цього, будуть бігові дорожки. Крім цього, буде дитяча площадка. И еще, ну это именно не только сейчас, где закрыто, а немного еще рядышком будет волейбольная площадка, баскетбольная и
можливість з дітьми грати в теніс. Для вчителя фізкультури Володимира Трофимчука новий майданчик – справжній подарунок. Каже, здебільшого тренування з дітлахами проводив у невеликому тренажерному залі. А заняття на вулиці були не в радість. Діти раніше виходили на стадіон, там кроме пилі, тобто і там вирізаного металу нічого не було. Тобто зараз буде отлична площадка і футбольна, і волейбольна, і баскетбольна, так. І дитячий городок, тобто, ну, все отлично. Я думаю, це великий плюс для наших дітей. Після завершення будівельних робіт навколо стадіону встановлять огорожі, прокладуть тротуари та висадять зелені насадження. Займатимуться тут спортом всі охочі. У мене дочка вчиться в ближайшій школі, в 7 класі. До цього не було дітям де гуляти, чим займатися. Тобто, тут було пусте поле заброшене, тому так добре, що строять. Діти будуть при ділі, будуть рядышком, акуратно, все добре, і дітям буде чим займатися. Зараз на стадіоні тривають підготовчі роботи. Покриття під всіми і дитячими тренажерними майданчиками буде гумове. Тренажери згідно державних будівельних норм і всіх стандартів. Тобто все воно сертифіковане. Всі тренажери, всі спортивні майданчики, все сертифіковане. Тобто для юних наших спортсменів все це буде безпечно. На будівництво пришкільного стадіону з міського бюджету виділили понад 22 мільйони гривень. Завершити роботи планують цьогоріч. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Чотири команди зійшлися на одному стадіоні. У Кам'янському пройшла футбольна зустріч чотирьох молодіжних команд. Так юні спортсмени готуються до чемпіонату області, який вже не за горами. Як проходила гра та хто виборов перемогу – далі у сюжеті. На футбольне поле після тривалої карантинної перерви вийшли юні футболісти. Порівнювали сили та змагалися за звання кращих чотири міські команди. За кожним пасом та голом уважно спостерігали вболівальники. Я болію, в общем, за дітей. Ну, взагалі тут грає мій син, тому я болію більше за команду, де грає мій дитинок. Я думаю, що всі батьки хочуть, щоб їхні діти росли і були краще в футболі. Гра проходила на половині поля у форматі 8+1. Першість отримала команда «Надія Нова». Своїми результатами діляться гравці, кажуть, до обласних змагань готові. Треба ще краще, тому що, ну, чуть-чуть ми такі не зібрані були. На другому таймі підняли силами і почали забивати голи. Тепер команді необхідно зібратися із силами та показати майстерність на головному чемпіонаті області. Це підготовка серйозна, да, щоб команди прочувствовали вже настрой на те, що їх чекає вже через неділю. І треба готуватися, тому що ми ставимо задачі, щоб наші футбольні команди як можна чаще побіждали на соревнованнях високого рівня. За тривалий період карантину чемпіонат області з футболу серед дітей 11-12 років довелося неодноразово переносити. Головний матч вже за тиждень. Дар'я Пшенична, Артур Абазян, Андрій Кравцов. Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам гарних вихідних та позитивних емоцій. Залишайтеся з відкритим. На все добре.